Руський мір у всій красі. Так виглядає приліт 152-міліметрового снаряду по подвір'ю цивільних. Складно повірити, але просто на цьому місці стояло товстелезне дерево. Ось його рештки. Але воно фактично випарувалося, бо прийняло на себе більшу частину енергії удару. Далі вибухова хвиля пішла на будинок, проломила стіну та зірвала дах. Одне з прифронтових селищ на Донеччині. До вторгнення росіян тут мешкали понад 1000 людей. Нині лишаються менше 50-ків. Три козлика і козочка-мишка. А це хрюшка наша, симфонія. Чого назва симфонія? Вона така грищить, пищить. 64-річна пані Ірина із гордістю показує своє господарство. Її оселя усього за декілька кілометрів від лінії фронту. Російські артобстріли тут – звична справа. Ми чуємо запуск, свист. Ага, ну, перший, звісно, думаєш, де впадає. Ідемо погріби. Зараз жінка живе у хаті сина. Її будинок торік розбомбили росіяни ураганом. Під час обстрілу просто на подвір'ї була дочка Наталія. Вона не встигла сховатися у підвал, бо хотіла урятувати собаку. За мною була собака, і мені її було шкода. І я кажу: «Тайсон, Тайсон, де ти?» І якраз мене просто тут засипало, гахнуло і почало засипати. Я не бачила нічого. Думаю, я, мабуть, померла, бо в мене нічого не болить. Значить, це моя душа. А потім оговталася і швидко побігла в погріб. Епіцентр влучання був усього за декілька метрів. Наталія дивом вижила, бо стояла за гаражем. Це врятувала ця стіна, тому що цей гараж будували мої батьки, і вони робили його міцним. Ну, як думали, ну, війни ніхто не очікував, просто робили на віки. Внаслідок удару вщент згоріли сараї з худобою. Будинок також непридатний до життя. Щасливі, що вижили, да. Ну, мама пенсіонерка, я не знаю, як будемо відбудовувати все. Зараз роботи немає, я не знаю. Та не всім в цьому селищі щастить втратити лише майно. Пані Ірина каже, росіяни вбили чимало її односельців. Там жінку під вибухи попала, убило. Там чоловік їхав, розірвало, поховали. І вони тільки по домам бросають. У нас нема по чому бросати. Ну, нема таких ніяких ні заводів, ні фабрик. Це фашизм, а не то, що тероризм. Через обстріли в селищі часто бувають перебої з комунікаціями. Комунальники сюди вже не виїжджають. Рятують наші військові. Замість професійних електриків вони лагодять світло після російських обстрілів. Підбирали їх з землі та скручували, правда. Це кропітка дуже робота була, але за два тижні ми всю електрику відновили та повісили їх на стовби. Також нещодавно замінили три насоси водопостачання. Тепер місцеві знову з питною. Воїнам віддячують свіжим хлібом із печі. І він самий смачний, бо домашній, з душею. Ми завжди знаємо, у вас гарний дуже хліб, навіть схожий завжди на Великодню Пасху. Дуже вдячні нашим ЗСУ за те, що вони допомагають. Син пані Ірини разом із вагітною дружиною виїхав з селища. Пенсіонерка ж із дочкою лишаються. В гарячі дні обстрілів проводять по декілька годин у підвалі, читають книжки. Та попри смертельну небезпеку, лишати домівку і господарство не збираються. Ми намагалися виїхати, але не було десь нас неділі дві не було. Додому дуже тяне, і ми приїхали, і я не хочу сюди виїжджати. Ми огородик, ми посадили картошку, он, бачите, садочок, ми його облаштували, і квіточки, і все. Ну, хочеться так жити, як ми жили. Родина пані Ірини дякує волонтерам, які допомагають з будматеріалами. Сподіваються, вдасться відбудувати розбомблений будинок. Але головне, якнайшвидше вигнати рашистів із нашої землі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11-го каналу.